За кошти проекту «Громадський бюджет 2018» міста Миколаєва для школи придбали 3 трампліни. Вартість одного – 290 тисяч гривень. Це трампліни, які використовуються... Це трампліни, які використовують єдині в світі сертифіковані трампліни, які використовуються на Олімпійських іграх. Тетяна Гуменюк – одна із тих, хто працював над проєктом. Від нових трамплінів до стрибків у воду, до олімпійських медалей для рідного Миколаєва. Для спортивної школи дуже важливо не тільки наявність спортивної бази, але і наявність безпосередньо технічних засобів, за допомогою яких спортсмени тренуються. На заході вихованці школи демонструють вміння, яких навчилися за рік занять. Профілі школи – стрибки у воду, плавання та синхронне плавання. Олена Федорова – заслужений майстер спорту по стрибкам у воду. Дівчина 26 років займається стрибками у воду. На нових трамплінах вже тренувалась. Можна сказати, це не відчуття, бо на старих дошках ти трохи обережніший, бо ти можеш травмуватися, а на новій дошці ти працюєш в повну силу і готуєшся. Данилу Коноволовому 15 років. Стрибками у воду займається 5 років. Говорить, нові дошки пружніші, ніж старі. Спочатку потрібно їх трохи розробити, підкачати, щоб вони більше штовхали. Були вони спочатку такі собі. Я на них стрибав і стали вони більш-менш нормальними. Краще, ніж зараз. 15-річний Богдан Жижовський. 10 років займається стрибками у воду. Призер юнацького чемпіонату Європи та чемпіон дорослого чемпіонату України зі стрибків у воду. Розповідає, як почав займатися цим видом спорту. Виходить так, що я не умів плавати. Я дуже боявся води. І коли ми з батьками приїжджали на море, я заходив по коліна. І більше я не міг, я плакав. І мене привели сюди з такою ціллю, щоб я просто навчився плавати. Хлопець говорить, що нові трампліни безпечніші. Покриття шорстке виходить. Старі трампліни були трішки слизькі, а ці не слизькі. Безпека понад усе. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.